За радянських часів слово «бізнес» ототожнювалося зі спекуляцією. У 90-ті ставлення змінилося. Першими в бізнес подалися жінки. Щоб прогодувати сім'ї, вони мусили опановувати і ділову кухню. Попри освіту, підприємництво на той час було чи не єдиним шансом вижити. У 90-х роках бізнесом починати міг кожен розвивати свій бізнес з нуля. Чому? Тому що абсолютно в кожному напрямку, в кожній сфері був величезний дефіцит. Дефіцит книг, дефіцит взуття, дефіцит холодильників, дефіцит харчування. Скрізь був дефіцит. Сміливі й відчайдушні перші жінки-підприємці стали човниками. Везли закордонний одяг, взуття, килими, їжу в яскравих обгортках. Всі ми чомусь їздили на автобусах, на машинах, на автомобілях до цих країн, які були поруч на Заході, продавали наші українські товари. Потім ми міняли це на долари, їх складували, і саме оці долари стали першим капіталом. До середини 90-х нормативної бази щодо малого і середнього підприємництва не було. Доводилось працювати в тіні, ділитися з контролерами і платити кришувальникам. Хоч я бізнесменом маленьким вважаюся, підприємцем з 94-го року офіційно, але 99-й рік це був дуже такий. І після цього в нас з'явився перший магазин, тому що я змогла вже на чистову займатися торговлею. Потім з'явилося вже 10 мережа магазинів, але потім мені це стало, чесно, нецікаво. І скажу чесно, таких як я, дуже велика кількість тих бізнесменів, які вклали гроші в середній бізнес або в нерухомість, в оренду. Ну, це різні. Зараз вже років 6 я займаюся тільки громадською діяльністю. Вже тоді підприємці зрозуміли золоте правило бізнесу – гроші притягують гроші. Свої заробітки вкладали в нерухомість, транспорт, техніку, невеликі виробництва. Гроші запрацювали. Капіталізм почав набирати оберти, хоча й не завжди цивілізованим способом. А як інакше, коли в країні не було стабільних правил гри? Якщо навіть закон і мінявся швидко, то підзаконних актів зразу до цього закону стільки виникало, що ніхто не встигав за ними слідкувати. На такому тлі вималювалося для українського бізнесу ще два неписаних правила. Вони незмінні вже 20 років. Хочеш існувати – маєш уживатися з будь-якою владою. А лобіювати свої інтереси мусиш власноруч, найкраще через громадські об'єднання. Мабуть, тому більшість перших підприємців пішли в політику, бо в незалежній Україні політика – найкращий бізнес.